судьба скопать же про криминальную відповідальність за нашу заявлення. Неправдиві показання та зрозуміло теж показання. Вам розуміє? І приводить вас до присяги. Текст перед вами. Прочтіть, будь ласка, я. Я присягаюсь. Я трошки Анастасія Олександровна, присягаю говорити собі правду і лише правду. Обвинувачення вам знайомі? Ну так, таке вже далеко ви зовут, а не знайома. Ви підтримуєте якісь відносини? Ні. Ну, я коли працювала, часто. Наглядно знайомі? Да. Потерпіли, знаєте? Ну, пару раз теж там, де я працювала раніше. Теж наглядно відносно на якісь? Ні. Тут, мабуть, можливість забути про всіх, хто потрібно. Дякую. Предметом розгляду в судовому засіданні є події, які відбувались 30-го, у нічний час 30 січня на 31 січня 2015 року. Розкажіть, будь ласка, що відбувалось у цей період? Почніть з того, де ви на той час працювали і що відбувалось? Ну, я работала в караоке-клубе «Командор» официантом. Ну, а что происходило? Ну, вообще, как бы я просто себе работала, меня подбежала моя подруга, ну, это вторая девочка-официантка. Ну, позвала, сказала, что... Скажите, будь ласка, відразу прізвище цієї офіціантки. Константина. Анастасия Олеговна. Ну, она позвала, сказала, что там драка. Ну, мы выбежали посмотреть. Ну, и все, в принципе. Ви пояснили, що вибігли. Куди ви вибігли? На вулицю. На територію. Ну, всі присутні в залі спостерігали відео. Ага. От, бачили, як там розташовується, що є сходинки, є майданчик. От, і розкажіть, ви от вийшли, почнемо з того, що відбувалось на сходинках в той момент, коли ви вийшли. Ну, я, по-моєму, вже вийшла, Тоню. Я вже вийшла аж на... Ну, вся ступенек спустилась. То, що на ступеньках там було, я не бачила. Коли ви вийшли з Константинової на сходинках, були люди чи всі учасники конфлікту, ну, скажімо так, вийшли на майданчик? Я не знаю, ну, ми так пройшли, вроді хтось стояв на ступеньках. Посетителі, мабуть, стояли. Давайте так, на сходинках якась бійка, конфлікт відбувався от той момент, коли ви вийшли? Ні. Так. Далі, ви вийшли, спустились по сходинках. Що відбувалося? Ну, вже за територією клубу, як би. Так. То, ну, як потасовка якась була. Так. А скажіть, будь ласка, ви з Константиновою прослідували туди, за межі майданчика, території бару, так? Я зрозумів. Ви туди, ну, де, туди вийти, де потасовка, як ви пояснили, да, була? Ви туди пішли? Ну, ми не виходили за цей заборчик. Ну, ми так, я б хотіла вийти, але потім обратно вже зайшла. А скажіть, будь ласка, а для чого ви вийшли? Ну, просто. Подивитись. Я вас зрозумів. Скажіть, ну от ви пояснили, що наглядно, знаєте, і обвинувачено, і потерпіли, які присутні в залі. Скажіть, от ви спостерігали, як пояснили, що потасовку. Чи були от присутні обвинувачені, потерпіли учасниками цієї потасовки? Конкретніше розкажіть, що ви підрозуміваєте от потасовку? Що там відбувалося? Ну, это как бы можно даже драку не назвать, но был подсудимый, вот этот парень, это который я потом видела, по-моему, одну хвилиночку, на полу сам, ну, я не знаю, я точно не помню, просто на полу. Кирьянов. Кирьянов. Ага. Вот Кирьянов. Так. Ну, я уже как бы увидела, что, ну, на полу был, а, по-моему, подсудимого держал кто-то.
Ну, а так, чтобы я что-то видела, то кого бил, то я как бы не заметила. Скажи, я правильно вас разумею, что ви не бачили, хто і куди наносив удари? Ну, я бачила, що хтось ногою как бы ударив, ну, чия це нога була, взагалі без поняття. А чому ви не... Кого саме? Хтось ударив ногою? Ну, такого, Кирьянова. Кирьянова ударили ногою? Да. Так? І, да, він щось... Хто ударив? Ну, хто іменно, я не бачила. Ви не бачили. А чому не бачили? Ну, я как бы видела, кто там был, но чья именно нога там его ударила, без понятия. Ну, скажите, пожалуйста, почему? Там было великое скупчение людей, чи, ну, чи да. Было там темно? На какой відстані вы находились от бійки цієї? Не знаю, метров 50, наверное. Без понятия. Ну, так, да, в среднем. Не сильно, но да. Скажіть, хтось наніс удар Кирьянову ногою, так я зрозумів? Кирьянов в цей момент лежав на землі? Ні. Чи він стояв по відношенню лежав. Того, хто наносив удар? Лежав. Лежав. А це був обвинувачений? Роман, Романюк? Ну, я точно сказати не можу. Ну, держали, по-моєму, його там, жінка з мужчиною. Два парня. Вже не помню. Ну, от ви вказуєте, жінка, мужчина, вони тримали Романюка. Вже три, так? Ну, так, да, там є ще робили. Ще хтось був там, крім цих трьох, от, яких ви так більш-менш визначили їх дії? Ну, і там ще вдалекі, аж вже, по-моєму, через дорогу. Этот парень, по-моему, там что-то кричал. А вот зачекайте, вот скажете, далеки, через дорогу. Ну вот, бачимо місце, вот вы спостерігаєте певне місце, да? Вот на цьому місці є кілька осіб. От я вас питаю за кількість людей, їх дії на цьому місці. Не те, що ще хтось там перебував, там, ну, чи на якійсь відстані. Тобто на цьому місці ви бачили чотири особи. Давайте порахуємо. Романюк, так? Один. Чоловік та жінка, вже три. Так? Кирьянов, четвертий. Да. Все? Чи ще хтось? Вроде все. Я не пам'ятаю, просто там то ли жінка була зі своїм мужем, як повненькою. Ну, я розумію, хорошо. Це та жінка з чоловіком, який тримав Романюка. Я правильно вас розумію? Чи це ще якісь особи, крім цих, що от ми з вами якось визначили? Ну, вроді би, тільки вони. Тільки вони. Давайте тоді так, от мене цікавить. Якщо жінка та чоловік тримали Романюка, так? Да. Вони одночасно могли наносити удари ногами Кирьянову? Та ні. Ні. Що вони будуть уточнити? Ви повинні казати те, що ви безпосередньо бачили, а не вислухувати і робити. Ну, я точно так, ні, я так не помню. Кажіть, що безпосередньо ви бачили? Відео, як этот Кирьянов наносить удари чи ні? Уточніть, хто тому разі, як далеко від Кирьянова перебували на зброю особу? Метр, два, три, яка відстань? Поділяли? Пару шагів буквально. Кирьянов цей час в якому положенні знаходився? На ложі. Ну, на полу лежав. На дорожці. Лежав на землі. Біля нього знаходились, якщо правильно зрозумів, назвали вами особи, приблизно на відстані 1-2 метрів, так? Вони були, Романюк був обличчям, коли, куди повернути? Романюк, коли його тримали? Ні. До Кирьянова чи ні? Ну, до. Ну, как бы, да, до, получается. І уточніть в такому разі, в який час, під час цих подій, ви побачили удар ногою, який
кіноносився Кирьянов. Я, получается, посмотрела как раз на этого Кирьянова, и его как раз кто-то ударил. То есть я смотрю, что он повернулся лицом, а у него лицо в крови уже было. И вы да. Били Кирьянова, він лежав? Він вже лежав чи ні? Лежал. Я лично видела, как он просто повернулся. Вы сейчас вот, вы бачили названные даты. Вы Романюка бачили с Жильбой Тачевым? Одночасно вы бачили и удар, и названный посев? Нет, ну одновременно нет. Я смотрела больше на парня, который на дорожке лежал. Мне его жалко было. Еще. Ну, час названного удара, кроме тех осіб, которые вы зазначили, еще кто-то находился же? Ну, Настя рядом, та девочка-официант, которая... Еще ну, она со мной вместе всегда была. Все. Біля Кирьянова, кто знает? Вы находились? Ну, вроде бы, ну, в том... На відстані 50 метров, так? А ну, біля Кирьянова кто пробивал, безпосередньо? Ну, больше не пробивал. Скажіть, а ви на досудовому розслідуванні слідчому такі самі показання давали? Чи може щось ви зараз погано вже пам'ятаєте? Я вже толком не пам'ятаю. Ну, більше, як би, дівчинка, от Настя, ну, вторая давала показання, тому що вона, як би, її бачила більше. Ну, і столик от обслуживала. Я зрозумів. А ще очевидцем якогось конфлікту в той вечір ви були, конфлікту, який відбувався за участю обвинуваченого та потерпілих. Не про той, що ви зараз розповіли, а інший якийсь ще бачили чи ні? Ні, не вдягну, тільки чисто як сослом знаю, просто з чужих. Зрозуміло. Тобто безпосередньо ви іншого конфлікту не бачили. Так. А скажіть, будь ласка, ви з Константіновою стосунки підтримуєте? Ну, так. Да. Да? А вам відомо, де вона знаходиться? Ну, не відомо, але ми там не на роботі. Не відомо, що не. А вам не відомо, чому вона до суду не з'явилась, ні? Ну, їй ніхто нічого не говорив. Ну, як я знаю. Я просто з нею зв'язувалася, вона говорила, що... А ви можете вказати її мобільний телефон? Якщо не важко.